Грубих порушників правил дорожнього руху та комендантської години в Україні відправлятимуть на медкомісію з можливим подальшим оформленням до лав Збройних сил. Такий захід буде доповненням до адміністративної відповідальності. Про це у Фейсбук повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Він додав, що покарання стосуватиметься і тих, хто хамить на блокпостах. Білошицький пояснив, що агресію та непокору у воєнний час необхідно спрямовувати на опір ворогу. Також опублікував фото перших порушників, які вже отримали свої призи.